Чи то у вересні місяці управлінням державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради був зареєстрований дозвіл на нове будівництво яхт-клубу? Замовник будівництва є в нас Варда Плюс. В них є договор оренди земельної ділянки. Крім того, їми отримані містобудівні умови та обмежені в 2019 році. На підставі зазначених документів управлінням зареєстрований дозвіл на начало будівельних робіт. А що буде строїтися і який там? Яхт-клуб. Яхт-клуб. А яке там призначення землі? Рекреаційне. Це буде якась велика будівля чи? Ну, яхт-клуб, яка висотна відмітка, зараз сказати не можу. Чи говорите, пожалуйста. Яка зараз висотна відмітка, висотна, сказати? Ну, тих будівель, чи там одна велика, чи декілька маленьких для... Там, бо одна велика і декілька маленьких. Ну, можна якось, ну, якщо вони вже переставили вам документи. Зараз в мене нема проєкту. Якщо це потрібно уточнити, я підійму проєкт і надам зазначену інформацію. І ще раз адрес скажіть, будь ласка. Французький бульвар 1/5.